Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Циганков здивував новим іміджем на тренуванні Жирони. Ванат потрапив на радари Інтера. Динамо отримало пропозицію щодо Шапаренко від сімиразового європейського чемпіона. Уже з перших тренувань відчув на собі силу Довбика, захисник Роми. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Віктор Циганков перед початком сезону вирішив освіжити свій вигляд. Українець з'явився на тренуванні з новим виглядом. Циганков відпустив довге волосся і одягнув на голову пов'язку. Хавбек пропустив значну частину підготовки Жирони через травму, яку отримав розташування збірної України на Євро. Попереду у каталонців ще два спаринги проти клубів АПЛ. 9 серпня проти Ньюкасла, а 10 проти Борнмута. Офіційний сезон для підопічних Мічела стартує 15 серпня на полі Бетіса в рамках першого туру Ла Ліги. Нагадуємо, Циганков залишається єдиним українцем у першій команді Жирони, оскільки Артема Довбика продали Ромі. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші 100 підписників. Вам не складно, нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Форвард Динамо Владислав Ванат привернув увагу міланського Інтера, повідомляє Амала ТВ. За інформацією джерела, оцінювальна сума трансферу українця до італійського клубу становить 10-15 мільйонів євро. Зазначається, що Інтер готовий інвестувати кошти у купівлю молодого та перспективного форварда. Проте спочатку хотів би позбутися вікових Марко Арнаутовича та Хоакіна Кореа. Раніше ЗМІ писали про інтерес до Ваната з боку сенсаційного учасника Ліги чемпіонів італійської Болоньї. Нагадуємо, Ванат – вихованець Динамо. Його контракт з киянами чинить до 30 червня 2027 року. У доробку гравця – 7 матчів за національну збірну України. Трансфермаркет оцінює його у 10 мільйонів євро. Додамо, що 22-річний Ванат став найкращим бомбардиром минулого розіграшу УПЛ, оформивши 14 голів та 10 асистів у 27 матчах. Трабзонспор зробив Динамо конкретну пропозицію щодо трансферу Миколи Шапаренка, повідомляє sport.ua. Турки запропонували за гравця збірної України 4,5 мільйона євро плюс 1 мільйон у вигляді бонусів. Раніше президент Динамо Гір Суркіс оцінював 25-річного півзахисника у 300 мільйонів євро. Нагадуємо, контракт Шапаренко з Динамо чинить до 30 вересня 2025 року. Трансфермаркет оцінює його у 9 мільйонів євро. До слова, напередодні гравцем Трабзонспора став інший українець Арсеній Батагов з Зорі. Центрбек Роми Еван Ндіка поділився враженням від роботи з новачками команди, зокрема з українським форвардом Артемом Довбиком. «Поки що я провів з ним лише 2-3 тренування, але цього було достатньо, щоб я зміг сказати, що це дуже сильний центр-форвард. Я в цьому певен. Це стосується інших наших новачків – Енсо Лефе та Матіаса Соуле. Це також сильні та технічні футболісти. Я впевнений, що вони допоможуть нам виступити краще, ніж минулого сезону. Ми допомагаємо їм адаптуватися», – сказав Ндіка. Нагадуємо, що Довбик перейшов у Рому з Жирони цього літа за 30,5 мільйонів євро і підписав з римським клубом контракт на 5 років. Каталонський клуб розглядає трьох кандидатів на роль дев'ятки. Трансфер Бояна Міовські в Забардіна майже завершений, інформує інсайдер Алекс Луна. Північно-македонець потужно провів минулий сезон. 26 голів та 4 асисти у 53 матчах. Трансфермаркет оцінює його у 4 мільйони євро. Втім, Жирона може запросити ще одного нападника. Видання Le Esport повідомляє про інтерес до Джона Кордоби та Орі Оскарсона. 31-річний колумбієць готовий покинути Краснодар після трьох сезонів на російських болотах. У нього залишився рік чинного контракту, тому сильно задирати ціну не вдасться. Ситуація Оскарсона зовсім інша. Копенгаген вважає 19-річного ісландця одним з головних своїх активів і зовсім нещодавно продовжив угоду. Жирона пропонувала за Орі 13 мільйонів євро, але данський клуб хоче отримати близько 20 мільйонів. Гравець Арсеналу Олександр Зінченко перед стартом нового сезону вирішив змінити номер.
з 35 на 17, під яким виступає у збірній України. У середу лондонці обіграли Байер 4-1 у контрольному матчі, а українець забив гол. Зіграли хороший матч, порадували вболівальників. Змінив номер на удачу. Сподіватимемося, що успіх прийде. Схрестив пальці. 17 – особливий номер для мене. Я з молодіжних команд виступав під цим номером і тепер повернув його. Задоволений, що відразу забив і намагатимуся якнайкраще виконувати свою роботу. Хочеться повернути ту впевненість, яку я мав раніше, сказав Зінченко. У матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти сербського «Партизана» травму плеча отримав центральний захисник «Динамо» Максим Дячук. Дячук переніс операцію та вибув орієнтовно на 6 тижнів. Кияни без Дячука боротимуться за вихід до основного етапу Ліги чемпіонів. Команда зіграла 1-1 у першій зустрічі третього раунду кваліфікації з «Рейнджерс». 21-річний футболіст минулого сезону провів 20 матчів, забив один гол і зробив одну результативну передачу. Владислав Вакула підписав контракт з луганчанами. Луганська «Зоря» офіційно оголосила про підписання українського півзахисника першолігового «Минає» Владислава Вакули. Умови співпраці між «Зорею» та 25-річним футболістом не повідомляються. Владислав відомий своїми виступами за «Сталь», «Шахтар», «Ворсклу», «Чорноморець», «Маріуполь», «Полісся» та «Минай». Владислав Вакула приєднався до «Минає» взимку 24-го року та в другій половині сезону 23-24 встиг провести за команду 15 матчів в українській прем'єр-лізі, відзначившись одним забитим м'ячем та 4 гольовими передачами. Раніше «Зоря» підписала ще одного лідера «Минає» Тимура Корабліна. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.